Під час зустрічі з керівним складом військового навчального закладу експерти програми НАТО ознайомились зі станом реалізації програми НАТО «Вдосконалення військової освіти». Дуже вдячні ми представникам програми ДІ, програми НАТО, яка працює з нашими викладачами і загалом по організації навчального процесу військовій академії. За минулий рік у нас дуже потужно відпрацювали представники Великобританії, Канади, Сполучених Штатів Америки по логістиці, по озброєнню, по тилу. У нас створені нові навчальні програми і дуже приємно, що вони не тільки навчають, приймають участь в навчанні курсантів, а їхній головний напрямок – це підготовка викладачів. Дуже приємно, що вони саме навчають викладачів цим сучасним методикам, сучасним вимогам світової військової школи, щоб викладачі все вже застосували в нашому навчальному процесі. В рамках візиту до військової академії почесні гості ознайомилися з особливостями навчального процесу, відвідавши заняття курсантів на кафедрах. Група експертів програми удосконалення військової освіти відвідала і буде відвідувати військові навчальні заклади. Зокрема, вчора ми були у Львові, сьогодні ми відвідали Інститут військово-морських сил і військову академію міста Одеси. І, як вже було зазначено, головна мета – це оцінити здобутки програми, по якою ми працюємо з 2013 року, і визначити напрями майбутнього співробітництва по напрямам, які нас цікавлять. Результатом спільної роботи сторін стало визначення напрямків подальшого співробітництва, що стосується розвитку професійних навичок і педагогічної майстерності професорсько-викладацького складу, розробки та вдосконалення навчальних програм, залучення до навчального процесу міжнародних експертів, проведення мовної підготовки викладачів та розвитку системи дистанційної освіти.